73 випадки викрадення транспортних засобів зареєстровано цьогоріч у Дніпропетровській області. У зв'язку з різким підвищенням транспортних крадіжок потреба в інформуванні населення значно виросла. Начальник відділу розкриття незаконних заволодінь транспортними засобами Руслан Нетудихата порадив, аби захистити своє авто від угону, треба знати у першу чергу, якими способами його можуть вкрасти. Найбільш популярний спосіб – це заволодіння транспортним автомобілем з допомогою код-грабера ретранслятора. Серед угонщиків даного устройства називається удочка. Цей пристрій ретранслює сигнал ключа автомобіля, що пізніше дозволяє його відімкнути. Цей сигнал можливо зловити на відстані 700 метрів. Аби уникнути дій злодіїв, варто встановити GPS-трекер. Коли в автомобілі встановлений GPS, звичайний GPS-трекер, який постійно здає сигнал, як правило, прошиває собі під телефон, тобто де знаходиться автомобіль, ви можете наблюдати зі свого мобільного телефону. Преступника є обладнання, яке дозволяє шукати ці GPS-трекери. Тобто устройство подає сигнал постійно, тобто вони його знаходять в автомобілі. Звісно, володіючи інформацією про наявність такого пристрою у вашому автомобілі, злодії навряд чи наважаться його вкрасти. Ще один з популярних злочинних методів – обман охоронця на платній парковці. У поліції наголошують, не варто залишати ключ від автомобіля охоронцям або іншим людям, адже крадії можуть заволодіти ними будь-якою ціною. Наостанок у поліції розповіли, найбільш популярні з крадених марок авто – Lexus, Toyota та Mercedes. Як то кажуть, знає свиня, що морква.